Всім привіт, друзі, раді вас вітати. Як завжди, порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І нічого нам не буде заважати в будь-якому разі, тому що нічого не зупинить час людини, яка їхала спеціально з іншого міста на цей ефір. І уж точно не російські ублюдочні ракети. І зараз у нас в ефірі буде людина, яка насправді, я думав її запросити на ефір, ще здається, в травні, але якось так воно все не складалося, і в результаті запросив тільки в жовтні. Причому якраз той самий день, коли Русня вирішила влаштувати ракетний терор величезний в Україні, але хі собі з ним. Будемо спілкуватися про те, про що ми збиралися, і так буде, друзі. Отже, сьогодні у нас в гостях буде і журналістка, і поетка, і волонтерка, і вчителька, тому що взагалі-то вона якби вчителька до всього цього. Коротше кажучи, все це пані Мирослава Ільтьо. Привіт, пані Мирослава. Привіт, Богдан. Знаю, ми з тобою щойно сиділи, говорили, що у тебе дуже, ну, ти насправді ти ж якби і журналістка працювала, і моя колега була, і на телеканалі працювала. В двох словах, просто людям, ну так, розпиши, хто ти є, раптом хто не знає, а потім перейдемо до твоїх дуже цікавих історій, тому що під час оцих от уже майже 8 місяців війни пані Мирослава займається фактично, як би сказати, написанням такого собі літопису війни. Тобто вона брала участь як волонтер в дуже, я би сказав, важких речах, наприклад, в доставці тіл загиблих наших воїнів, тобто, щоб ви розуміли, грубо кажучи, розвозу по родинах. І вона дуже багато має цікавих різних історій про всю цю історію, не кажучи вже про волонтерство перші місяці в Києві. Тому, отже, пані Мирослава, як же ти пройшла шлях від журналістки до волонтерки і до тепер, от, напевно, письменниці? Ну от слухай, ти коли мене представляв, ти перерахував усе, окрім того, що я мама трирічки. А, от ще й оце, так. Варто, в принципі, починати, що коли я на четвертому курсі університету в Луцьку працювала на радіо, там Юра Мартинюк, директор, сказав таку фразу, жартома. Мирослава, з нашого мікса є два шляхи, в декрет і в Київ, ти куди? І я абсолютно всерйоз прийняла його цей жарт і нагуглила якісь собі там курси різні, штуки шукала, де можна за що зачепитися. Ну і, власне, Київ у мене почався в мої 20. Тобто я в 20 років приїхала до Києва, зараз мені 30, відповідно, 10 років я прожила тут, і це абсолютно моє місто. Так от, спочатку була журналістика, тобто викладання, воно вже з'явилося тоді, коли у мене з'явилася дитина. Тобто у мене була робота на радіо, у виданні, потім це був телеканал, а потім, ну, в декрет, ну і, власне, потрібно було якось забезпечувати нас сином, і я почала викладати онлайн українську мову, літературу, готувати дітей до ЗНО, бо я, ну, у мене фах редакторки, а говорити я вмію, тому доступно пояснити якісь правила пунктуації, синтаксису і так далі мені вдавалося. І воно якось так, це мав бути абсолютно тимчасовий проєкт, щоб вижити насправді. Але це 3 роки тривало і зараз продовжує тривати теж. Тобто десь відсотків 50 моєї зайнятості – це спілкування з учнями. Просто зараз додалися не лише школярі, але і дорослі, які хочуть опанувати українську мову. Я тебе почув. Ну, от, власне, у пані Мирослави, знаю, є в загашнику забавна історія, як вона приїхала в тероборону з 2 пляшками просекко. Я правий? Так. Прошу. Ну, слухай. Я приїхала 23-го ввечері до Києва з відрядження. Моя дитина вже була на західній моєї мами, тобто я ще не встигла його забрати до Києва. А 24-го почалася війна. І, власне, 24-го я не знала, що робити. Ну, як і всі в нас. Є такий чат, там наші волонтерки, дівчата. Цей чат теж, він якби одноліток мого сина, тобто йому 3 роки, і це насправді дуже велика опора в житті. Це така спільнота, яка дає всіляку підтримку. Це і психологічна, і моральна, і фінансова, і поради, і абсолютно усе, щоб людина відчувала себе частиною якоїсь спільноти. Так. І ми отам обговорювали різні варіанти, що хто буде робити. Ну і я мала чіткий намір записатися в тероборону.
І все було б добре, якби не географічний кретинізм, бо я сплутала свободи і перемоги. Власне, мені на свободи потрібно було. Знаєш, це коли місто обстрілюється, ти думаєш і про свободу, і про перемогу. Я приїхала на перемоги і згаяла, ну, власне, цей час, тому що в мене все погодинно розписано. Тут треба зважати, що до 24-го у мене був настільки щільний графік, що в мене кожна година була розписана позадачно, по уроку. І так далі. І навіть на 24-го в мене були ті уроки, які не відмінили учні. Тобто вони і далі продовжували 24-го навчатися. Молодці. І ось я на Шулявці. Тобто, точніше як, я потрапила на Шулявку вже коли пройшлася з того місця, щоб просто знайти якесь кафе, в якому сісти, провести урок. Тут треба зазначити, що для того, щоб проводити мені уроки, мені потрібен всього лише мій телефон і десь якесь тихе місце, де я можу безперешкодно розмовляти. І я не знайшла такого місця, окрім магазину мобільних телефонів і всяких різних застосунків до телефонів гарнітур. І я попросила у продавця, чи можна у вас тут посидіти, от дітям розповісти про складнопідрядні, складносурядні речення. Він каже, та без питань, я й сам послухаю. Ну, звичайно, на дурняк. Я провела це заняття, і, звичайно, зголодніла і вирішила сходити в сільпо там неподалік. І я побачила людей, які просто з такими величезними візками, черги довжелезні. Люди просто скуповували все, що, ну, ти пам'ятаєш, як почалося 24-те. Звичайно. І ось я стою, а я всього лиш якусь там булку, йогурт хотіла. І переді мною стоїть жінка, яка має дуже такий хороший запас алкоголю. Я така думаю, боже, це ж в мене вдома теж немає, ну, типу, ніякого вина, нічого. Я повернулася, купила дві пляшки просеко і викликаю таксі їхати до себе на Коренівку. Скільки ж воно коштувало? Страшно уявити. Слухай, ну я не пам'ятаю вже. Ну, логічно, да. От, суть в тому, що я знаю, що я готова була будь-які гроші заплатити за таксі, але воно просто не їздило. Тобто не було вже можливості дістатися від Шулявки от мені на Коренівку. А я думаю, ну от від Шулявки до Дорогожичів, а з Дорогожичів там от сюди. Я добре вже знаю, як дістатися туди. Я собі думаю, прогуляюся. І от я, власне, отак під пазуху цих дві пляшки і йду по місту. Це зайняло в мене час. Ну і, власне, я вирішила йти не на адресу на Попова, а одразу йти вже на Свободи, записуватися в цю тероборону, який намір в мене був з самого ранку. Ну і я прийшла в воєнкомат. З двома пляшками? З двома пляшками просеко. Чоловіки. Куди вони пішли? Хто їх випив? Нехай це буде наша з тобою таємниця. Зі мною, Мирослава? Я був би, звісно, не проти з тобою випити просеко. Особливо 24 лютого. Ну це був не я. Не треба тут, поняш, провокувати. Ну вони згодилися. Згодилися, я поняв. Не було вдома валер'янки. А, отак, я зрозумів, добре. Ну, а тепер давай, напевно, ну, просто, власне, про перші два місяці, що? Ну, ти волонтерила, як... хоча розкажи, будь ласка, у мене до тебе буде якесь дуже цікаве питання. Чесно скажу, мене от сильно, ну, як я розумію, як символ, багато людей зраділо, що повертається Макдональдс до Києва, там всі діла. Але, чесно кажучи, мене дуже це розізлило з іншої точки зору, тому що я прекрасно пам'ятаю, як, скажімо так, інша компанія, та чорт з ним, будемо піарити, ладно. Наприклад, компанія KFC, їх головний конкурент, годувала військових, відправляла людям їжу, а справа в тому, що пані Мирослава якраз тим і займалася перші два місяці, готувала і розвозила їжу для військових, в тому числі. Березень, квітень, травень. Тобто, а, навіть травень ще, да. Травня, так. От, і тому мене, чесно кажучи, от ця радість з приводу компанії, яка при першому шуху одразу робить ноги, і мене не дуже проділо. Тому розкажи, будь ласка, про те, як ви там кого годували, що було, як було, твої якісь враження, якісь цікаві історії, особливо історії, це дуже цікаво і безцінно. Ти ж у нас письменниця. Майбутнє, давай. Ну, ти пишеш книжку, скажи так, мені. Пишу. Ну, так що ти тоді вийожуєш? Це письменниця, все. Добре. Ну, тут треба почати з того, що я ледве не потрапила на ПМЖ в Анталію. Тобто ми вже їхали з моєю подругою Галею, її дітками і моїм сином в напрямку безпечної країни, де можна було перечекати. Ми це так тоді уявляли. Але це було не моє рішення. Моя рідня хотіла подбати про те, щоб, ну, і абсолютно правильно вони хотіли. Просто я дотримуюсь тієї думки, що людина почувається в безпеці там, де вона
почувається вдома, і там, де вона може бути діяльною десь. Це не обов'язково може бути волонтерство. Людина може просто ходити на роботу і виконувати свою роботу, але вона вже підтримує Україну, бо вона підтримує економіку і так далі. Тобто мені це рішення прийняти про виїзд було складно, і ми були вже, ну, від Волинської області ми десь на Хмельниччину встигли заїхати. Галя побачила мене заплакану, зі слізьми, і каже: "Це не твоє рішення". Я кажу: "Ні, не моє рішення". І ми повернулися. І моя мама на початку, в той перший день, вона не знала, що я не в Луцьку буду готувати бутерброди. А я просто поїхала в Київ. І в мене була хороша компанія, і коли ми в'їжджали... Ну, бо просіку, знаєш, всі захочуть долучитися до прекрасного. Да, коли ми в'їжджали в Київ, ти знаєш, я не забуду це відчуття, воно повторилося флешбеком от сьогодні, коли я в'їжджала. Тільки різниця в тому, що тоді я ще мешкала в Києві, а зараз я в серпні переїхала теж тимчасово, я дуже на це сподіваюся, до Луцька. Тобто я звідти родом, але я 10 років прожила тут і вважаю своїм домом Київ. І тому, коли я в'їхала в Київ, я зателефонувала, це був Святослав Бойко, він з «Братів по зброї», соліст гурту «Широкий лан», він запитав, ну, я кажу: "Слухай, Святослава, я, ну, от мене руки вільні, я хочу допомагати, чи згоджуся?" Він каже: "Я зараз запитаю в Тоні і може під'їдеш до нас". Ну, і це на мою користь, це рішення було, вони сказали: "Так, приїжджай". І я, по-моєму, була остання людина, яку долучили до когорти волонтерів, тому що охочих допомагати було дуже багато. І що входило в мої обов'язки? Я була закріплена з водієм за розвезенням їжі. Тобто я забирала в ресторани, і тут теж можу попіарити чудовий Мунребіц, які готували не просто багато, а дуже смачно, тому що це від 350 до 500 людей ми годували. Тобто ти можеш уявити, ну, кількість порцій. До біса просто. Так, і спочатку це були люди, які на базі були там, коли ще дуже гаряче було, пізніше, коли вже з'явилися ці всі, це десь пройшло буквально кілька днів, і ми вже почали возити хлопцям на блокпости, тобто розвозити по місту. Ну і в мене був так званий бар у Мирослави, коли там сніданки і обіди я долучалася до роздачі, видачі, а вже вечері дівчата роздавали самі, я стояла як королівна за барною стійкою і запитувала: "Вам чорний, зелений, трав'яний" і так далі. І це мені давало можливість спілкуватися з цими людьми. Там були абсолютно, ну, я можу сказати, це найкрутіші люди країни, які мені за оцих там 7 місяців зустрічалися. Це реально, якщо так можна сказати, надбання війни, тому що люди відкриваються, з людьми, ну, відбуваються дивні речі, вони в собі знаходять якісь такі класні таланти, відкривають ресурси і так далі. Тобто ті люди, які здавалося б, ну, до прикладу, людина, яка, наприклад, є там барменом і вміє дуже добре ці всі мілкшейки робити, вона іде працювати сапером, і в нього це добре виходить. І кожного разу, знаєш, є цей анекдот, чи багато живих саперів ви в житті зустрічали. Тобто, ну, і кожного разу, коли ти, ну, бачиш цих людей і розумієш, що у них сьогодні був нелегкий день, це і от ти їм можеш поусміхатися. Хлопці приїжджали з евакуації з Ірпеня якраз тоді, коли обвалився міст, коли там, ну, прекрасні люди, які, ну, по них було видно, наскільки це емоційно велика чорна діра печалі, смутку і так далі, тому що більшість з них є уродженці Ірпеня, власне, і там і директор школи Ірпінської, і депутат Ірпінської ради, і там директор хортингу місцевого. Ну, це ті люди, яких я страшенно, з якими я познайомилася, страшенно в той період заповажала. Вони в мене пили чай, каву, і я з ними мала такі короткі бесіди, які могли їх відволікти від тих різних думок, емоцій. Усміхалася, фарбувала яскраво губи, одягала вишиту сукню і так далі. Тобто це був такий, ми називали це перша психологічна допомога з дівчатами, бо ми намагалися постійно бути в хорошому гуморі для того, щоб вони приходили і розслаблялися.
Оце тривало там тих кілька місяців, і я бачила, як змінювався Київ, тобто як поступово він спустошувався, як вулиці просто були порожніми. Так, а потім як люди поверталися в місто, оживало воно, як з'являлося більше машин. Я пам'ятаю момент, коли ми стояли в заторі, і мій водій Жора каже: «Боже, ну це нахрена вони поповертались, да?» А я кажу: «Жора, це ж класно, диви, люди приїхали в Київ, життя продовжується, клас, ну супер». Ну, таке. Я зрозумів. Ну, я тут абсолютно з тобою погоджуюсь, да, тому що коли починаєш потрапляти в затори, думаєш, блін, де ви всі в квітні були? Де реально де комусь, да? Погані думки, насправді добре, що люди повертаються, звичайно. Добре, але, ну, напевно, найбільш, я б сказав, ні, насправді це зараз здається, та, господи, 3 місяці повозити їжу в Києві. Як це легко? Ні, це ніхрена не легко було, друзі, тим не менше. Далі пані Мирослава в'язалася в ще більш, я б сказав, таку... прям реально екзистенційно важку тему, ну тому що, чесно вам скажу, я би не хотів опинитися на її місці, скажу вам відверто. Це дуже складна історія, тому що, розумієте, одна справа піти в бій, одна справа там самому щось робити, а от бути поруч в той момент, уявіть собі, коли машина везе з передової вбитих людей, їх батькам чи близьким, ви просто вкладіть на секундочку в голові собі. Мирослава цим займалася? Ну, як займалася? У мене було декілька виїздів. Це цього достатньо, я тобі скажу. І от навіть зараз, до речі, буквально я сьогодні вранці списувалася з паном Олегом. Це дивовижна людина. Ти знаєш, коли знаходиш героїв, а насправді друзів, які, ну, стають тобі надзвичайно близькі, бо у вас є якісь спільні цінності, є вже спільні теми. І він такий каже: «То що, завтра вип'ємо каву?» Кажу: «Ні, я на ніч повертаюся». І в нас навіть є домовленість, що якось я ще до нього долучуся, і ми просто проїдемо цей маршрут, щоб ще поспілкуватися. Дивися, це тема складна не з огляду не на те, що ти везеш загиблих, і ти розумієш, що у тебе у кузові тіла, а це ще було літо, і тобто вони ще, запах, вибачають, пахли, да? Так, запахи, і це неприємно. Але, ну, я там що, 1, 2, 3, а йому ж кожного дня цю роботу виконувати. І таких є колеги, їх десятки. А це яка це служба? Волонтери. Дивися, в Україні є цивільне військове співробітництво. Сімік. Це сіміки, які займаються, власне, пошуком зниклих безвісти, ексгумацією, перевезенням тіл і, ну... От що спонукає людей йти саме в таку форму служби? Ти знаєш, я спілкувалася з хлопцями, власне, сіміками, тобто це був мій другий чи третій виїзд, коли ми вже забирали там з Краматорська, Слов'янська, Костянтинівки. І я, власне, в них це запитувала. От вони є професійними військовими, тобто, угу, і вони виконують цю важку роботу. Знаєш, що вони відповідали? То, як не я, це важко. Приходять люди і йдуть, тобто не витримують. Це фізично важко, тому що це, ну, ти уявляєш, 100 кілограмів на тіло в пакеті, яке треба повантажити, розвантажити. Це один момент. Другий момент – це коли потрібно спілкуватися з рідними, які тренують впродовж всього шляху маршруту. І коли вже ви привезете, і так далі. А у тебе накладки, а у тебе пробило колесо, а у тебе одночасно похорони в двох різних містах, і ти не знаєш. Ну, тобто, ти не можеш, ти не Господь Бог, щоб вирішити, я, мабуть, цим батькам привезу, а цим пізніше. Ну, да, ну, да. І оце важко. Тобто, людина постійно на зв'язку з людьми, які в травмі. І вона теж є залученою в цю травму. Але не Олег. От пан Олег, він настільки духовно розвинена людина, зріла, і він вміє бути, як він мені говорив, коли ти починаєш підтакувати тим емоціям, які є в людини, ти їй не те, що допомогти можеш, ти можеш зарадити якось, ти можеш поглибити її переживання, бо вона знаходить оцю емоційну підтримку, потрібно ставити бар'єри і так далі. Тобто ми всі відчуваємо співчуття. Наприклад, у мене рвалося серце, коли ми привезли 19-річного хлопця в Ромни, і батько дістає цей пакетик, який скривавлений, а там речі його особисті, документи, якийсь хрестик натільний,
годинники, і він тримає цей годинник і каже, три дні не поносив. Це був новий годинник. І годинник тікає, час іде, життя триває, а сина йому вже ніхто не поверне. І він починає розповідати, що його син любив їздити на мотоциклі, що от він придбав новий і ще не встиг там понюхати цього пального для мотоцикла, тому що ну, він його там поремонтував, підлаштував і поїхав. І ось він приїхав, і, ну, знаєш, кладуть в труну особисті речі, улюблені. Батько не покладе мотоцикл в труну синові. І сам поряд не ляже, хоча він настільки ну, цим горем прибитий, що... І таких батьків, як він, ну, їх же ж багато. Це, ну, і вдови. Ну, дуже складно. Ми коли були... У мене є подруга, я так перейду плавно на тему з батьків-вдів. Подруга, яка втратила свого чоловіка на війні, Аліна, її чоловік Сергій Карнавухов, він чемпіон світу з пауерліфтингу, такий здоровенний мужик, класний. Він з 2014-го був на фронті. Він постійно рвався, він, от, ну, він був таким, знаєш, лідером. От теж хто, як не я. Він отримав поранення, снайпер цілився в голову, відрикошетило, слава Богу, вручило в руку, там якийсь нерв перебило. Але цього вистачило, що він офіційно оформив шлюб з Аліною. Вони купили квартиру в Бердянську, тільки зробили ремонт. Він повернувся, якби, на трохи до мирного життя, спалахнула повномасштабна війна, і він знову в перші ряди, і ну, ось він загинув. І Аліна зараз продовжує його справу, вона теж у війську. Вона раніше була просто волонтеркою все життя, от як його дружина, і можна сказати, бойова подруга, тому що вона їздила по всій лінії розмежування за ним, от всі ці роки. Це люди, які от проживали війну якнайближче, тому що вона з Донецької області, потім Бердянську окупований і так далі. І ось ми з Аліною, яка пережила втрату чоловіка, стоїмо на похороні іншої молодої людини, йому 27 років. Ну, сьогодні я читатиму вірш, це про його, можливо, маму. І, ну, скажімо так, ця історія надихнула мене написати цей текст. Він чекав, вони навіть не встигли мамі сказати, що вони з молодою дружиною. Він зробив їй пропозицію років 3 тому, але все через службу не складалось їм відсвяткувати весілля так, як вони того хотіли. І ось вона завагітніла, і якраз у нього день народження, потім там у мами день народження, і він хотів про це сповістити, але мамі прийшло сповіщення, що син загинув. І ми стоїмо, і Аліна підходить до цієї дівчини підтримати її, тримає свою руку в неї на плечі, а я отак стою. Ну, ти ж розумієш, я як журналіст ходжу на такі події, і коли пишу некрологи, я теж журналіст. Це не означає, що мене не приймає. Але якщо я розклеюся, от, наприклад, коли я з Євгенією Кучеренко спілкувалася, мама Гліба Бабича, у мене серце розривалося в шмаття. Я розуміла, що ось зараз, коли я почну плакати, вона більше не зможе нічого сказати, тому що ми просто впадемо в оцей рев. Ну, просто жіночий рев такий, знаєш, від неможливості щось змінити, від безсилля, від болю. І Аліна підтримує цю жінку, і я бачу двох жінок. Одна з них вагітна, обидві, а інша не змогла мати дитину з цим чоловіком, не встигла. Тобто вона теж, можна сказати, має ще одну біду. Вона дуже переймалася тим, що в них, ну, спільної дитини з Сергієм не було. І ось вона підтримує її, і я за цим спостерігаю. Тому тіла – це не найгірше. Найгірше – люди живі, які залишаються і оплакують ці тіла. Ну, до речі, якщо ти вже про вірш заговорила, то пропоную тобі цей вірш, напевно, зараз і прочитати, якщо, звичайно, ти маєш таку ласку. Тому що ти таку передісторію розказала, що, мені здається, далі тільки вірш, а вже далі будемо... Ну, я ж кажу, насправді, от те, що ви зараз чуєте, це, я думаю, це є намітки до майбутньої книжки пані Мирослави. Ні, я правильно? Ні, чому абсолютно. Ні? І цього там в цій книжці не буде? Ні, всього цього, про що ми говоримо. А про що буде книжка тоді, поясни мені? Книга про людей, які... дивися, війна, вона ж
І ти все просто викинеш, оці всі твої історії, всі ці емоції, це все, ти їх ніяк не збираєшся зафіксувати? Ну дивися, деякі є в віршах зафіксовані, от, наприклад, про медика в мене. От я зараз прочитаєш, але поясни. Книга, вже можна, в принципі, сказати про це. Це видавництво «Віхола», це книга буде про медичний батальйон «Госпітальєри». Я зрозумів. Це книга про людей, які на війні воюють, це від справді воюють із турнікетами, тому що вони воюють зі смертю за життя. І воюють так само, ну і не тільки з турнікетами, там, знаєш, з сім'єю, медичною аптечкою, просто воно так, знаєш, поетично звучить. Тому що вони там само під обстрілами, де і інші військові. Просто це є добровольці, які, ну, які знайшли в собі цю силу і сміливість йти туди, де потрібно витягати поранених під обстрілами. От, наприклад, коли ми їздили, це був, ну, це кілька тижнів тому, і там танк реально намагався влучити по кисиваку, так? Тобто по тій автівці, яка витягає із з самого місця, де людина отримала поранення. Слава Богу, все обійшлося, але насправді дуже багато медиків гине на війні. Ну, на жаль. І це ті люди, які є теж воїнами. А так як вони не є військовими, то я маю величезне бажання зробити їх видимими для суспільства. Розумієш, ми всі знаємо, що якось там транспортують тіла, якось там надають допомогу. А от хто це конкретно робить? А от хто це робить? Що це за люди? Угу. Як вони знайшли в собі ресурс? Як вони знайшли можливість поєднати так, роботу, чого ж ти не про це? Сім'ї? От тобі про сім'ї, якраз те, що ти розказуєш, все там буде? Ні. Не там, буде. Там історія, так. Про сім'ї це зовсім інший проєкт буде, про тіла і так далі. Це ж теж буде книжка? Сподіваюся. Ну, але так, поки... Так, але... Бач, я не хочу говорити. У мене є подруга, можу передати їй привіт, Олі Бондаренко, яка часто сміється з того, що я люблю різати ще ненароджених телят. Це означає, що коли його треба вгодувати ще. Ну, це мені метафора. Мені жалко телятку. Це метафора. Це коли ще нічого не очевидно, а вже емоційно ти вже в цю історію прожила як успіх. От, наприклад, я ще, наприклад, не долучилася до сім'ї госпітальєрів, так? Тобто я ще не отримала їхній шеврон. Але я скажу, що це... Так, ну я сподіваюся, що мені вистачить снаги скласти всю... пройти вишкіл, скласти всі екзамени і отримати. Але я вже емоційно, знаєш, так... Ми коли з Яною спілкувалися про виїзд, бо... Зінкевич не маєш на увазі? Так, а вже ж, з Яною Зінкевич про те, що... Не, просто пояснює, то може хтось не знає, хто така Яна Зінкевич. Коли я поїду... Так, вона командир батальйону госпітальєри. Правильно. Я... У нас є домовленість, що я є членом їхнього екіпажу, бо я збираю інформацію для того, щоб написати про це книгу. Я можу спілкуватися і по телефону, я можу спілкуватися і на базі отут в Києві, але я повинна побачити на власні очі, я повинна відчути на власній шкірі, що таке, коли ви виїжджаєте по абсолютно розбитій дорозі, коли оці шматки різного просто це скляча, це різні шматки розірваних і різних цих ракет і так далі, вони там по тій дорозі валяються. Колеса просто маневрують, ну це ті люди, які водять ці автівки, це максимально професійні люди, яким вдається маневрувати в таких умовах, в яких, ну, просто, знаєш, тут на чайці є можливість скласти екстремальне водіння. То от просто, наприклад, від Зеленодольська в напрямку до Добропілля, так, це просто... Чекай, Зеленодольськ, це ж той, що на Херсонщині, ти маєш на увазі? Зеленодольськ, той, який, ну, в напрямку Херсонського. Ну, так. Це, да, Криворізький напрямок, напрямок Херсонського. Так, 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 тобто там.
Там далі Високопілля, туди не ось Високопілля. А, да. Що Добропілля, то на Донеччині. Так, я ж трошки думаю, про що ти кажеш. Так, ну бачиш. Ні, да все добре, це не страшно. От, легко сплутати. У нас такі назви, до речі, в Україні, я тобі скажу. 1000 Добропіль, 1 000 000 ягідних, 25 000 смарагдових. Це, до речі, до питання, друзі, про перейменування, до речі. Давайте ми перестанемо перейменовувати вулиці в якісь долбані вишневі, квітневі, там, соняшникові і так далі. Давайте їм давати імена українських героїв, мать вашу за ногу, а не плодити 25-тисячне ягідне. Сорян, це я так просто до теми згадав. Абсолютно правильно. Дивися, ти зачепив тему робити людей видимими. Так. Це та візія, я послідовно йду цим шляхом останні там цих, от від лютого. Тобто я, можна сказати, журналістики, ти пам'ятаєш, я спочатку був телеканал, і це зовсім інший був формат, і я не розповідала людські історії, а це мені страшенно близьке, репортажна журналістика. Мирослава була такою, знаєте, репортеркою, яскраво, вона приїжджала, всі такі дивились на її декольте, вона в цей момент випитувала у них всі питання. Ну, нормальна телевізійна журналістка, коротше, ви розумієте. As it is, да? Було таке. Ну, скажи про... Ну, було, Мирослава, зізнавайся. Я ж пам'ятаю. Ти ж до мене теж приїжджала колись на інтерв'ю, тому я знаю, про що я кажу. Ладно, окей. То було до мене, правда. Ти бачиш, в мене почервоніло вухо. Друзі? Ладно, вибач, пробач, будь ласка, да. Ну от про видимість людей, які є героями, в якомусь, знаєш, ми героїзуємо людей, які, я боюся зараз схибити у формулюванні, але я спробую. От нещодавно моя колега Христина Куціра, яку я страшенно поважаю, вона і моя редакторка, тому що тексти виходять і на Громадському, вона підняла питання, що до деяких героїв дуже багато уваги, а до людей, які поряд з ними були, виконували ті ж самі завдання. Можливо, в них і складніша доля, а вони не є публічними, так, залученими в публічність, скажімо так, тому що не публічна людина – це та, яка прийняла таке рішення. А тут ми не знаємо, чи бажали б вони, можливо. Так, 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 так. А я точно знаю, що родичі тих військових моряків, які зараз у полоні в Оленівці, вони всі страшенно хочуть, щоб про них знали, тому що я про азовців. Я більше того скажу, Мирослава, вибач, що я переб'ю, але це ти просто, ну, ще одну дуже важливу тему. Коли в цій студії була кілька разів Ольга Решетилова, яку я просто глибоко поважаю, вважаю, що це одна з найкрутіших правозахисниць українських, які дійсно займаються справою, а не ляканням про права непонятно кого і непонятно чого. Тут вона постійно повторює. І, до речі, після історії з останнім обміном азовців, це, по-моєму, вже тепер, мені здається, мають зрозуміти всі. Не мовчіть, якщо ваша людина в полоні. Не мовчіть. Якщо вам хтось із СБУ, Гурмо, Хермо каже, ні, не розповідайте, це тільки гірше буде. Да, пані Ганна Маляр? Ні! Кажіть! Обов'язково! Бо виживання багато в чому вашої людини залежить від того, чи про неї говорять. Це дуже важливо. Пробач, що перебив. Абсолютно. Ти сказав, ну... 100% ну, правду. Це не мої слова, це Ольги Решетилової, люди, які, от ми підійшли з Христиною до дівчини, яка, вона молодесенька, їй може 21, може 22. Вона чекає чоловіка з полону, у неї маленька дитина. І я хочу дізнатися її історію, розповісти, при тому, що її чоловік, це той хлопець, який отам на плацу в Криму, коли... вішали оцю москальську. Один з курсантів оцих? Так, тряпку. А там багато серед тих хлопців, я їхні історії позаписувала, і дещо увійшло в репортаж, який вийшов на новинарні, але буде і продовження. Тобто, бо я спілкуюся, ось, наприклад, ну давай я вже цю історію дорозповім. Так. Я перепрошую, напевно, глядачів, слухачів. Нічого не перепрошую, розказуй, як тобі розказується. Її чоловік був одним із тих, хто співав гімн України, коли вішали москальську оцю тряпку. Ще в 14-му році це було. Так, в 14-му році. Тобто це людина, яка вже тоді показала характер. І яка вже тоді була патріотично налаштована і готова була стояти на обороні країни. Вже тоді людина, яка ще є курсантом, вже була свідома того, що це боротьба за незалежність. І що ми, ну,
І я розумію, наскільки це крута історія. Ну, це цинічно з огляду на журналістський підхід, але ти все одно дивишся на людину, зважаючи на те, який у неї досвід, і уже щитуєш, чи ця історія емоційно вона розкриє цю проблему. От через одну людину можна розкрити цілу проблему, ряд проблем. І чи вистачить? Бо є люди, в яких є дуже глибока травма, куди краще не лізти. Наприклад, коли я була у Чернігові, ми приїхали на вулицю Білоруську. Там по цій школі випустили за один день 6 ракет великих. Я вже... Це на дорозі на Рібки ти маєш на увазі? Там, де... Я просто вчора був в Чернігові. Ти знаєш, я просто, буквально. Я просто реально не знаю. Але це та вулиця, де от кожна хата зруйнована. А якщо не до кінця зруйнована... Чи це Яцево ти маєш на увазі? Оце... Ні, от Білоруська, саме вулиця Білоруська. Яцево – це мікрорайон великий. Там, а там, де кладовище, там, де поруч? Не пам'ятаєш вже? Ладно, ну не суть. Не пам'ятаю. Ми так багато тоді їздили, і, якщо чесно, у мене з географії. Оце, я до того, що ми потрапили на цю вулицю, де ну, чоловік і такий старший, і жінка трішки молодша, вона годиться йому в доньки, розбирали завали. І я підійшла, а там біля них там собака хвостом виляв. І, ну, атмосфера спочатку, ну, звичайно, руїна. Ну, це вже емоційне навантаження. Але ти ще не знаєш, що ці люди втратили під цими завалами 5 рідних людей за один вечір. І це дуже страшно. І він отримає цю кружечку, і вона ціла. І він такий каже, бачиш, жодної тріщинки, вона вціліла. І я розумію, що йому є що розповісти. Так. Але я не можу, я просто морального права не маю з ним зараз цю розмову встрягнути, бо я не маю достатньо часу, щоб повернути його принаймні до того стану спокою, в якому я його зустріла. Тому що коли він заглибиться в оці спогади і почне говорити про своїх внучок, про свою доньку, про зятя, про маму своєї дружини, яка теж вціліла, на щастя. Тобто їх було шестеро, п'ятеро загинуло, вона вціліла. Тобто я не зважилася на цю розмову. І я, ну, я цю історію не тому розповідаю, що от я така морально там стійка, чи там ще щось хороше і так далі. Я до того, що є історії, є люди, яких краще не зачіпати, ну, журналістам. Навіть так? Так. Цікаво. Тобто, бо наше завдання, ну, професійне, наше з тобою, Богдане, записати матеріал і поширити його на широкий загал, щоб люди читали, ознайомлювалися, співпереживали. І розуміли. Розуміли, формували собі уявлення про те, що відбувається і так далі. Так, а чому ж не спілкуватися тоді? Але ми ліземо людині в душу. Ну, а як по-іншому? І можемо, дивись... Ну, це можна обережно зробити? Так, але можна, ну, а як? Можна дуже обережно зробити. І на це достатньо має бути багато часу. І має бути, мають бути певні передумови цієї розмови і так далі. Я це говорила до того, повертаючись до розмови, ми почали про... Да, ми там ще до вірша скоро повернемося. Так, ми так, повернемося до вірша. Ми починали з розмови з рідних, так, ось, так, так. Що деякі історії, які я там записувала, це ті історії, коли людина готова говорити. І я себе називаю зараз, ну, навіть не журналісткою, а оповідачкою історії, тому що здебільшого я слухаю. Вкрай рідко я готуюся до інтерв'ю, от так, щоб дізнатися про цю людину. Так, а як ти підготуєшся до такої людини? Ні-ні-ні, ну, є ж різні ситуації, а лише уточнюючі питання задаю. І от повертаємось до видимих і невидимих людей. Тобто це все починалося так, з цієї теми. Людину можна
і треба робити видимою, коли ми можемо їй допомогти. Бо перш за все, Богдана, наша робота – це робота з людьми і їм допомога. Допомога тим, про кого ми говоримо, і допомога тим, для кого ми говоримо. Бо те, що ми говоримо для когось, воно може послугувати якимось фундаментом для прийняття рішень. Або ж, тобто я, наприклад, розповідала про окупований Бердянськ і розповідала про те, які мотивації в людей були залишитися. Якби на поверхню піднімала ті неочевидні речі, які людину тримають вдома, тримають в місці. І, можливо, я на це дуже сподіваюся, що це зменшило оцей суспільний тиск, угу. Що люди повинні обов'язково виїжджати, а ті, хто не виїжджають, вони запроданці, а ті, хто не виїжджають, вони йдуть на співпрацю з окупантами, а ті, хто не виїжджають, все, вони, ну, тобто, вони не українці, тому що вони живуть під триколором. Ні, під триколорами продовжує жити дуже багато українців, яких хтось лежачий, в когось притулок із котів домашній, який просто розпустити людина не може, а вивезти ніяк, це фінансово неможливо і фізично, і так далі. Тобто на ці рішення залишатися чи їхати впливає дуже багато особистих обставин. І от коли ми розповідаємо ці особисті історії, для інших людей ми даємо оце зерно правди, яке вони можуть, ну, ти розумієш, так уже аналіз певний відбувається. Тобто я ці історії бачу з огляду на користь. Тобто, я почув, я зрозумів. Мирослав, і мені здається, настав час, щоб все-таки ми повернулися до історії про вірша, про цього... дуже зворушлива історія, насправді. Ну, я просто її ще в Фейсбуці читав у Мирослави. До речі, підпишіться на її Фейсбук, тому що вона, в принципі, досить багато цього всього пише. От, і, ну, скажімо, якщо ви хочете бачити цю емоційну частину війни, якщо у вас нормальні нерви для цього, це треба теж враховувати. Тому що я скажу відверто, є багато людей, де я сам. Я, наприклад, для себе просто закрив емоційну частину війни. Я 24 лютого прийняв рішення. Я взагалі не реагую максимально емоційно. Що би я не побачив, де б я не був, хто би не загинув, і що б не сталося, я на це не реагую, я емоційно не вкладаюся. Я не можу, звісно, не вкладатися, але стараюся. Тому що розумію, що якщо ти от на секундочку спробуєш це осягнути не інтелектуально, а емоційно, ну, ми з тобою, напевно, не маємо права на це. Ти, як ніхто, це розумієш краще за мене, насправді, бо ти, я ж кажу, ці от місії по розвезенню загиблих, це, чесно кажучи, мужність, яка, на мій погляд, заслуговує величезної пошани, чесно тобі скажу. Ну, не тільки це. Тобто, дивися, коли ти сказав про оцю емоційну включеність нас як журналістів, але як людини, з огляду, просто, да. Ну, ми виконуємо свою роботу, коли ми приходимо до людини з мікрофоном або з диктофоном. Факт. А те, що ми люди і пропускаємо це через себе, у мене дуже багато було випадків, коли я інтерв'ювала за день. Ну, тобто, от уяви, я по Харківщині їжджу, от, наприклад, Ізюм. От я приїхала в Ізюм і... я спілкуюся з десятками людей за цей день, і ці люди розповідають про катівні, ці люди розповідають про те, як вони без води, без їжі, ну, тобто, сиділи в цих укриттях, як вони хоронили своїх сусідів прямо біля під'їздів. Тобто, це важкі історії. І коли я приїжджаю, я тоді вже випускаю з себе. Тобто, має бути спосіб, от мені дуже сподобалася розмова страшенно із вже тепер колишнім мусульманським муфтієм. От я сьогодні Сеїдом навіть... Сеїдом Ісмаїловим? Так. Mm. У нас була розмова по телефону, коли він долав дорогу 800 кілометрів. Тобто він їхав, а я була на телефоні, причому на мобільному, бо зв'язок ніякий, і навіть мобільний постійно вибивав. І це так, ну, ми вже на хвилю налаштуємося розмови, а воно нас, знаєш, виключає. Ну, так. І ми про все на світі говорили, і мені от, ну, дуже сподобалося те, як він сказав, що має бути спосіб, коли ти випускаєш пар. Це може бути гумор, це може бути спорт, це може бути якась медитація, молитва. Тобто, от, ну, я це вже, якби можна сказати, заклик пізніше прочитати цей матеріал, який, я сподіваюся, ну, день-два і написати, бо ця розмова, вона заслуговує на те, щоб бути прочитаною якомога більшою кількістю людей, тому що людина розповідає
і з духовною складовою, і з огляду на його досвід війни, тому що він розповідає про те, як просто ти проїжджаєш на тій автівці, коли дрон ворожий над тобою летить, коригує, і ти потім потрапляєш реально під вогонь. Коли, як він розповідав, йому довелося там стрибнути в якусь величезну яму під, до речі, жіночим монастирем, коли він такий каже, от муфтій, хай колишній, і черниці, які там в чернечому вбранні, так вони проходять з іконами навколо цього монастиря, а він прийшов туди подивитися, де можна поставити машину, бо раніше вони там за зупинкою ставили, а зупинку зруйнували, і дорога повністю прострілюється. Там, ті медики, які рятують життя, передусім вони повинні зберегти життя екіпажу. Власне, він розповідав, як ці історії потрапляв. То я до того, що гумор, як спосіб сублімувати оцю енергію. Наприклад, в мене випічка спрацьовує, я коли з тістом, з якимось там, тобто воно реально дуже гарно розвантажує мізки і емоційно. Мирослава, але поезія, я все-таки хочу, щоб встигла зачитати вірш, тому що не так багато часу лишилося, а хочеться все-таки почути твої вірші, тому що люди мають твою, скажімо так, роботу і особистість, і рефлексії і з цього боку побачити, бо, повторюся, пані Мирослава насправді поетеса, і вона бере участь в літературі вечорах, в неї є багато цікавих доробків, і от одні з них ви зараз, сподіваюсь, почуєте. Дивляться на Тоніну, як на чудну. Вже б зронила сльозинку, хоча б одну. Стоїть виструнчена, як тятива, і розказує усміхнена про якісь дива. Каже, був клопіт з каріесом і раз лишаєм. Вічно лікті собі як не щеше, то зіб'є. Любив мотоцикл, ганяв необережно. У 6 класі вирішив бути пожежним. Нервами і соплями скінчив музичну. Холов до пожеж, обрав юридичний. Люди трохи перешіптуються, що вона говорить. Певно, не тямить себе у горі. А Ніна веде ту балачку і не змовкає. Дивиться з телефону фотку щеня Алабая. Обіцяв мені чудо таке подарувати. А я запеклася. Не сунь ще один рот у хату. То ми так полаялися, ще гірше, як пси. Що він мене повмовляв, попросив? А як прийшов із набитим черепом на нозі, я думала, що всі гілки обірву на лозі і вимощу так, як не чистила до тих пір. А він тиця на лінії, мовляв, робив ювелір. А ось знайшов дідова папіросну заначку. Я до нього, а він у рот пачку жувачок. Думала, сама не дам ради, скурвиться син. Але найбільше додалося сивих волосин, коли сказав, що підкорюватиме Еверест. Сказала, купуєш собі квитки, я собі хрест. На словах про хрест стрепенулися всі. А Ніна не вгавала, зірвалась на сміх. І про костюм ведмедя, і про вареники з перцем. Ніна наче відклала в сторону своє серце. І так говорила, як ніби не болить, не тисне. Ніна була ні ображена, ні ненависна, наче не чулася з кривдою чи з нестачею. Всі отеретіло дивувалися її вдачі. Час впливав, а Ніна не вгавала біля труни. Уже й священник собі заговорив, а потім хтось Ніну тихенько обняв за плече. І роздалася Ніна тихим плачем. Номер 2779. Звали Іван, позивний Тадей. 27 років ходив посеред людей. Любив капусту тушену і не любив бульйон. У Ніни на шиї тепер його медальйон. І пам'ять про те, що Іван встиг не чудити. Ніна говорить, бо так її син продовжує жити. Блискучий вірш. Я ж кажу, я взагалі, знаєш, милуюся вмінням людей, от якось правильно читати вірші. Для мене це просто якась взагалі дуже дивна історія. Особливо свої, напевно, це складно читати. Напевно, тільки як ти їх розказуєш, як просто от це не вірш, а от просто ти от говориш. Бо знаєш, це круто. Власне, в цьому, навіть в цих рядках Ніна говорить, бо так і син продовжує жити. І оці соціально чутливі теми,
коли рідні полонених, власне, полонені, які визволили, ну, їх визволили, з ними розмови, розмови з тими, хто транспортує мертвих, загиблих воїнів, наших героїв, розмови з тими, хто зумів вижити в окупації. Так. Це все люди, які пропускають через себе набагато більше, ніж може витримати будь-яка поезія. Тому та краплинка їхнього якогось прожитого досвіду, вона, от, власне, її можна от в такий спосіб передати. І от для мене ця складова, те, що я говорила про підняту тему Христиною Коціровою, що є ті, про кого ми знаємо, і до кого біжимо швиденько з мікрофонами. Да, не, і невидимі люди. І невидимі люди, досвід яких цінних. От, власне, те, чим я займаюся зараз на війні, це я вишуковую тих людей, яким є що розповісти, слухаю їх і розповідаю їхні історії. Це не те, щоб журналістка яка, знаєш, в мене нема, до речі, редакційних завдань. Тобто у мене і фрілансер, є, по я суті. Фрілансер, у мене є співпраця з кількома виданнями, і я просто пропоную їм теми. І так само з книгами теж саме, і те саме з віршами. Тобто мені хочеться якомога більше зафіксувати тих історій, які наближають нашу перемогу. Бо це ті люди, які... Зрозумів. Шкода, що у нас закінчився час. Я тобі дуже дякую за те, що ти знайшла можливість, тим більше в такий день, прийти в нашу студію. Обіцяю, що при можливості запрошу тебе ще. Сподіваюсь, і нагода буде більш... Ну, просто день буде більш вдалий. І в тебе буде час і натхнення прийти. От. Але тобі просто хочу сказати величезне дякую за те, що ти тим займаєшся. Тому що, справді, це може для когось не тільки героїчна робота. Це ж не писати про там, от, героїчних бої, там, знаєте, про... Ну, це теж, але не зовсім про те, розумієте? І тому, мені здається, твоя робота є дуже важливою. І я тобі бажаю, по-перше, успіху, а по-друге, бажаю тобі, щоб книг було багато. І документальних, і твоїх особистих рефлексій, і поезії. Тому що це, я думаю, будуть дуже круті книжки. Дякую тобі дуже за роботу і за те, що ти цим займаєшся. Це дуже круто. І щоб ти гарно здала свої екзамени в госпітальєри. Дякую. Обов'язково. Це була Мирослава Альтьо, поетка, поетеса. Мені так більше подобається. Можна? Поетеса, вчителька, журналістка, волонтерка і мама прекрасного сина. Дякую тобі дуже. Побачимось, почуємось. Дякую.